під'їхати, ні об'їхати. Усе про вулицю Соборну або ж де в місті паркуватися не можна. Деякі вінницькі водії залишають авто, де заманеться, і немає їм різниці на дорожні знаки та якісь там правила. Саме такі отримали характерну попереджувальну наліпку на лобове скло. Кому пощастило більше, особисто спілкувався з працівниками ДАІ. Повинні зупинитись з дотриманням вимог правил дорожнього руху. Сьогодні я проводжу вам роз'яснювальну роботу, щоб ви знали і не порушували. Так у місті проводили акцію з інформування водіїв про зупинку у заборонених місцях. Ініціювали її представники громадської організації перевізників «Маршрут». Вони ж впевнені, таку профілактику в місті варто проводити частіше. Транспортні засоби, які залишені без присмотру, де попало, вони заважають проїзду громадського транспорту, зупинки, висадки пасажирів. Навіть вулиця не широка, проїзд, де залишені транспортні засоби, він блокується, створюються пробки. Згідно з цього, пропускна способність дороги мала і виходить, що ці машини дуже сильно заважають. Особливе загострення проблеми паркувань очікують з весни. Кажуть, тоді кількість транспорту на вулицях значно збільшується. Достукатись до свідомості водіїв працівники ДАІ намагаються з допомогою наклейок з інформацією про можливий штраф за таке порушення. Таким чином ми інформуємо водія про те, що він порушує правила дорожнього руху. Ця наклейка, вона досить легко відклеюється, ніяких вона слідів не залишає. Сьогоднішній день саме в місті Вінниці з початку року вже більше 300 адміністративних протоколів складено, але в більшості випадків все ж таки проводиться роз'яснювальна робота. Проблема з паркуванням, де заманеться, хвилює не лише водіїв громадського транспорту, а й пішоходів. Вони скаржаться, що біля залишених автівок не те, щоб проїхати, а й пройти ніде. Для цього це є відведені, я думаю, площадки, для цього є відведені стоянки, де можна стояти. І, звісно ж, таких місць, особливо у центрі міста, мало. Проте, якщо дуже захотіти, таке все-таки можна знайти. Щоб попасти на Соборну десь, то паркуватись треба за кілька кварталів звідси. Ну, що я і зробив в даний момент. Прийшов в театр, ось на афішу подивитися. Машина стоїть за 500 метрів звідси. У Вінниці акція з інформування водіїв про зупинку у заборонених місцях пройшла втретє. Проводитимуть такі й надалі. На думку працівників Державтоінспекції, саме така роз'яснювальна робота має ефективніший результат, аніж притягнення водіїв до адміністративної відповідальності. Дар'я Хижнякова, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».